13 червня Володимир Зеленський відвідав саміт Великої сімки в Італії. На полях G7 президент України зустрівся із лідерами країн та провів низку переговорів. Це сигнал політичним партнерам про те, що виконавча гілка влади і відповідна президентська вертикаль контролюють ситуацію в Україні цілком. І відповідно відсутність першої посадової особи жодним чином не вплине на внутрішні процеси, які відбуваються в українській державі. Це досить потужний сигнал для першу чергу і російської сторони, і відповідно наших західних партнерів. А вже на наступний день російський диктатор в черговий раз заявив про перемир'я з Україною. Вважаю, що Росія пропонує варіант, який дозволить реально завершити війну на Україні. Тобто ми призиваємо до того, щоб перевернути трагічну сторону історії. І пусть трудно, постепенно, шаг за шагом, но начать восстанавливать отношения доверия и добрососедства между Россией и Украиной, ну и в целом в Европе. Чому Путін нібито готовий завершити війну та як пройшов саміт, розповідаємо просто зараз. Зеленського біля місця проведення саміту G7 на півдні італійської Апулії зустріла прем'єр-міністерка Італії. Український лідер взяв участь у першій частині саміту. Головними темами G7 для України були безперечна допомога в боротьбі над російськими окупантами. Головний результат для нас буде більше ППО для наших міст. Патріоти – це вже фактично українське слово. Буде більше техніки та інших необхідних речей для фронту. Вирішено і щодо використання російських активів на користь України. І є перший вагомий крок сімки щодо 50 мільярдів доларів. Дякую. На полях Великої сімки Володимир Зеленський і Джо Байден підписали історичну двосторонню безпекову угоду між Україною та Сполученими Штатами Америки. Двостороння безпекова угода, яка виводить наші відносини на рівень справжнього союзництва, і це найсильніша угода з Америкою за всі 33 роки нашої незалежності. Документ зобов'язуватиме США продовжувати навчання українських збройних сил, розширювати співпрацю у виробництві озброєнні техніки, надавати військову допомогу і посилювати обмін розвідданими. Наша мета – зміцнити надійний захист України. Будь-який тривалий мир для України має бути підкріплений її здатністю захищати себе зараз і стримувати агресію в майбутньому. США допоможе забезпечити здатність України робити і те, і друге. Президент України наголосив, що в угоді містяться пункти щодо справедливої відповідальності Росії за цю війну та важливі позиції щодо зброї для українського захисту. Є юридично зобов'язуюча частина угоди, є абсолютно корисні деталі по ППО, по літаках. Ми зафіксували, що Америка допомагатиме Україні в постачанні ескадрилій, винищувачів, стільки винищувачів, скільки потрібно Україні. Будемо над цим працювати. США стали 17-ю країною, із якою Україна уклала двосторонню безпекову угоду. Фактично цей договір дублює аналогічні договори Сполученими Штатами з низкою провідних країн, яким надано статус ключових партнерів поза блоком НАТО. І російський диктатор Володимир Путін знову повторив, що нібито готовий до мирних переговорів. Річ не о заморозці конфлікту, а об його окончательному завершенні. И еще раз скажу, как только в Киеве согласятся на подобный ход событий, предлагаемый сегодня, согласятся на полный вывод своих войск из ДНР, ЛНР, Запорожской и Херсонской области и реально начнут этот процесс, мы готовы приступить к переговорам, не откладывая их. Повторю, наша принципиальная позиция следующая. Нейтральный, внеблоковый, безъядерный статус Украины, ее демилитаризация и денацификация, признаны новые территориальные реалии, статус Крыма, Севастополя, Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей как субъектов Российской Федерации. Крім того, за словами Путіна, Україна повинна повідомити про відмову від вступу до НАТО. Путін пішов на підвищення ставок, тобто якщо раніше це були помірковані
скажімо так, вимоги Російської Федерації згідно стамбульських так званих домовленостей, а вони не передбачають відповідно контролю Російської Федерації за частинами території Запорізької, Херсонських областей, де відповідно Донецьких, то тепер, як бачимо, зміна взагалі риторики з боку російського диктатора. Більше деталей просто зараз у нашій студії.